Величезна змія заповзла до рота росіянки під час сну. Медики зафільмували, як оце наша ДРГ працює, да? Ого. А як росіянка... Вона така... Слава Україні! А ти... Юль, а ти новини на Порнхабі шукала? Чи... Величезна змія заповзла в рот росіянці. Це ти про шоколадку чи як? Дивіться до кінця, так. Дивіться до кінця змії. Медики зафільмували, як її витягали. Тут так написано, між іншим. От. Ну, але я собі так думаю, як це змія заповзла до рота росіянки. Це просто вона захотіла поїсти в Росії зараз. Вона захотіла шоколадку. Зараза до зарази не мала би. А як це Скабєєва залізла комусь в рот, виходить? Ну, от, бачиш. Блядь, я собі думаю постійно, чуєш Скабєєва, якщо вдіти форму СС, вона буде дуже охотно виглядати, блядь. Ти себе так розважаєш, правильно? Я так про неї думаю. Ну, така, блядь, знаєш, я би такою, як бачу, як вона висить в тій формі, знаєш, то... Ні, ну, що то має бути за ротяка така, щоб змія прям тобі туди... Як це спати треба вночі? Це де треба спати взагалі? За треба спати навзнач. Як це? На плечах. Прикинь, змія залізла, вилазить, каже, у вас там язочка, я помітив, короче, ще у вас тут невеличка опухоль, да, тому... А, у вас там вже є змія? А що вона... Цей росіянин вже зайнятий, вибачте. Вона вилізла в іншого. А там чужий, блядь, або вона вийшла через інакші двері, блядь, я не знаю. Ну, витягали, там не пояснюється, звідки витягали. А, може, наші зробили бумеранг такий, блядь, в Інстаграмі. Лікарі такі, через рот буде дуже довго, тому... Ну, вибачте, такий прикол.